12 months ago, the Ukrainian people began the process of declaring their European choice. That is, European values, freedom, democracy, and human rights. A peaceful gathering in Kyiv's Independence Square led to the formation of the Maidan Nation and the beginning of a much-awaited process of reform. A time of hope. The peaceful gathering demonstrating a basic democratic right turned ugly as the corrupt regime unleashed unprecedented violence, mass beatings, and a massacre of helpless activists by snipers. What came next, Ukrainians were convinced was lost forever. The return of the Ukrainian warrior spirit, which arose to defend Ukraine's dignity, national identity, borders, and sovereignty. On the wings of the Maidan spirit, our nation enjoys a moral victory, which gave birth to a new generation of heroes, patriots, who are willing to make the ultimate sacrifice, give their lives in the name of freedom. Ukraine held presidential elections. Ukraine held parliamentary elections. Ukraine's army is coming back. Ukrainian patriot volunteers are heroically fighting a war to stop the Russian invasion of eastern Ukraine. Ukraine's war against Russia puts the world community, especially the European continent, on the doorstep of a problem mankind has not seen since the world wars. God help us. Today, we mourn those that fought and died for Ukraine and its freedom. We mourn the senseless loss of the victims of Malaysian Flight 17. Today, we are emboldened by the new wave of patriotism in Ukraine and a new sense of freedom and unity. Let us pray so that we have the resolve and courage to build and protect a free, sovereign, independent, and unified Ukraine, and thus honor the people and preserve those that produce the Maidan spirit. Побачивши збудження українського патріотичного духу, ми радіємо. Герої, які віддали своє життя, також радіють, бо бачать, що ми є. Майдан дав Україні моральну перемогу. Дух Майдану триває. Герої серед нас. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня, шановні українці, українська громада. Пройшов вже рік нашої боротьби. Ми пережили багато перемог і поразок. Ми стали повноцінною нацією, але ми залишили занадто дорогу ціну за нашу волю, за наше з вами майбутнє. Обернувшись назад, я не можу повірити своїм очам, що нам вистачило одного року для повного відродження. Коли ми стояли пліч-опліч на Майдані, ми були єдині. І ця єдність давала нам можливість не зважати на холод, голод беркетівців. Ця єдність дала нам можливість перемогти. Всі спогади та відчуття назавжди залишились в моїх думках і в моєму серці. Тому що те, що змінило моє життя, неможливо забути. На жаль, в Україні йде війна. Тому я прошу всіх українців згадати, як ми були єдині. Адже спільними зусиллями нам вдалося перемогти. Так давайте в цей важкий час будемо разом. Я волонтер, і я бачу, як сильно допомагає українська діаспора нашим солдатам. Також я мав змогу бачити, як ви допомагаєте Майдану. Тому я вам від лиця всієї України і особисто від себе хочу виразити подяку.
Подякую вам за моральну та матеріальну допомогу. Стоячи на Майдані, ми серцями відчували ваші молитви. Дякую. Також щиро дякую Спілці самопоміч, місцевому відділу УКК та членам цієї організації Віті Боєнестро, міст Карпатам та за матеріальну та моральну підтримку. Дуже дякую. Слава Україні! Дякую всім, що сьогодні прийшли на це віче. Просто коротко хотів сказати, майже рік тому ми з братом поїхали на Євромайдан. Ми бачили початок української революції. Ми бачили, скільки наших всіх людей поприїжджало до центру Києва з різних країн, з різних місців цілого світу відбудувати Україну, позбутися бандитської влади. Ми і там пробували цих всіх людей підтримати, і тут, ви самі знаєте, ми мали різні вічі, ми мали ці всі різні мітинги, протести, як би не було. Наша боротьба далі не закінчується, ви самі знаєте, зараз нема сенсу робити, можна сказати, ніяких протестів. Зараз треба брати і підтримувати на наші українські війська. Якраз хотів сказати, зараз вас всіх бачу. Багатьох людей є шапки на голові, є шарфіки, є чоботи, є рукавиці. Можна сказати, ми взяли, прийшли на це віче. Ми всі зараз мерзнемо, так чи ні, нам всім є холодно. Тепер уявіть собі в голові, вас зараз беруть, відсилають в Донецьк, відсилають в Луганськ, дають вам автомат і кажуть, обороняйте Україну. Скільки з вас зараз би могло взяти і піти проти нашого російського агресора? Я просто хочу взяти і наголосити всім, що нам зараз так само є холодно, але ми маємо ці всі різні теплі речі, нас не заставляють брати і обороняти Україну в цей час. Так що, будь ласка, зрозумійте, що зараз наші... Що заставляє наших солдатів зараз цей момент робити, коли хлопці сплять в окопах в мінусових температурах. І вони не мають ні вбрання, ні спальників, ні чоботів, ні рукавиць, ні шапок, навіть ніякої уніформи. Будь ласка, всі задумайтеся над цим. Будь ласка, скидайте гроші, закупляйте речі. Або самі відсилайте, або приносите і здавайте в різні наші ці фондації, що зараз є в українській діаспорі в Чикаго. Давайте всі будемо допомагати українській армії, Нацгвардії, всім добровольчим батальйонам. Гарно дякую всім. Слава Україні! Слава Україні! Дорогі українці мегаполісу Чикаго! Ми щиро дякуємо відділ Іллінойського відділу УКК за те, що ви відгукнулися на заклик. І ми сьогодні всі разом, люди, в яких тече українська кров, зібралися на цьому Майдані біля славетного собору святих Володимира і Ольги. Сьогодні ми прийшли, щоб бути воєдино з нашими братами і сестрами на Україні. Які тяжкий момент, тяжкі природні умови відстоюють ідею, творять чин, який в заповіт залишили наші націоналісти, які відстоювали нашу прадідівську землю, нашу святу Україну. Ми далеко від України єдині. І це показав час. Ми зараз об'єдналися всі навколо спільного ворога. Іллінойський відділ Українського конгресового комітету Америки щиро дякує вам усім, дорога громадо, за вашу жертовність, за вашу гідність, за ваше добре чуйне серце до біди, до ближнього нашого брата та сестри на Україні. Дякуємо вам за фінансову підтримку роботи Іллінойського відділу УКК, який у цей тяжкий час для нашої України багато коштів ваших, бо ви нам допомагаєте, відправляємо на допомогу